so sushi ja. Це я не сам. Бачиш, ти не тіриш. Ти таки не тіриш, ти куєра. Ну я? Ну, бачка теж. Ти йшла в порубу, ну тираш. Раса з нас. Ти сам Латві з траканки, я целя. Він, ну, траканка, я целя, ще йдне. Капець! Веш пушно катаюся тільки не лодзенька. Паса олестра какаєш цель шишей. Курган вела баку трака аку целю варнеца кашиш. Ну бы ты є трагіш, скаж, сад їх смерть. Армену цена є. Он ар тракторем. Узманес юнс, брат, спецзалис тракторист. Реку спецзалис тракторист. Жалко, но он бы падал. Сиен мугат. Не, він жветься. Jesus, man passion is so bad. Like, I'm sure that I skip, but I'm sure I'll step up. I'm a leaf, I can fly. You was like to Google a tool, but I'm a leaf, I can fly.